Астрід Ліндгрен. Малий і Карлсон, що живе на даху. ЧАСТИНА сьома Нові пригоди Карлсона, що живе на даху. Кожен має право бути Карлсоном. Одного ранку малий, найменший Свантесонів син, прокинувся і почув, як тато з мамою розмовляють на кухні. В їхньому голосі бриніло чи то обурення, чи смуток. Ну, тепер кінець, озвався тато. «Глянь, що написано в газеті, прочитай сама. Ой, Леле, забіткалася мама, який жах! Малий швиденько схопився з ліжка. Він теж хотів знати, що там за жах. І довідався ще пак, на першій сторінці в газеті красувався великий заголовок, летюче барильце чи якась інша проява. А далі писалося. Що це за таємнича й дивна річ літає над Стокгольмом? Ті, кому траплялося бачити, як вона кружляла над дахами васастаду і гула мотором, кажуть, нібито невеличке барильце або щось подібне до нього. Авіаційна промисловість не знає таких чудних літальних апаратів. Може, це якийсь невідомий іноземний шпигун, розвідує наші таємниці. Треба поставити цьому край, спіймати загадкового літуна. А коли виявиться, що то справді якийсь шпигун, його слід негайно спровадити до поліції. Хто відгадає цю загадку васа за стадо? Той, кому пощастить спіймати летючу химеру з мотором, хоч що б то було, одержить 10 тисяч крон. Принесіть ту прояву до нашої редакції і ви відразу одержите гроші. Бідний Карлсон, сказала мама, тепер люди не дадуть йому спокою. Малий схвилювався, він був і наляканий, і розгніваний, і зажурний заразом. Чому Карлсонові не дадуть спокою? Він же нікому нічого не робить лихого, живе собі в хаті на даху і потроху літає навкруги. В цьому ж немає нічого поганого. Ні, мовив тато. В Карлсонові немає нічого поганого. Хіба що він трохи Ні... незвичайний. А вже ж, навіть малий визнавав, що Карлсон трохи незвичайний. Бо і справді уявіть собі такого товстенького, моторизованого дядечка зі складеним пропелером на спині і пусковим гудзиком на животі, що живе в окремій хаті на даху, і дуже приятелює з малим. А малому Карлсон був навіть кращий за Крістера і гонілу, хоч він їх усе таки дуже любив і грався з ними, як Карлсон, бувало, щезав кудись або не мав часу. Карлсон вважав, що Крістері гоніла просто нікчеми. І щоразу пирхав, коли малий заводив про них мову. Не згадуй про це казна що того самого дня, як згадуєш про мене, казав він. Я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил. Думаєш, багато дурних хлопчиків мають такого товариша, га? Ніхто не має, крім мене, відповідав малий, і щоразу серце йому заливала тепла хвиля радості. Як добре, що Карлсон оселився саме на їхньому даху, адже весь васастат був забудований чотириповерховими будинками, такими самими, як той, що в ньому мешкали Свантесони. Яке щастя, що Карлсон трапив на їхній дах, а не на чийсь інший. Хоч спершу тато й мама не дуже раділи Карлсонові, і сестра з братом також, ніби се, ніби тан Карлсон не сподобався. Вся родина, звісно, за винятком малого, Вважала, що жахливішого, безсоромнішого, нахабнішого і шкідливішого безкетника, як Карлсон, взагалі годі собі уявити. Та потім вони почали трохи до нього звикати, і врешті майже змирилися з ним, а надто як зрозуміли, що малому Карлсон потрібний. Адже бусей і бетан були набагато старші за нього. То з ким же малому перетулювати, коли немає брата чи сестри десь такого віку, як він. Звісно, він мав собаку, чудового Бімбу. Але навіть цього не вистачало. Карлсон малому був таки потрібний. Я гадаю, що малий так само потрібний Карлсонові, зауважила мама. Але тато й мама від самого початку воліли як комога тримати Карлсона в таємниці вони розуміли, який щениця галас, коли, наприклад, про нього довідуються в телебаченні або занядяться репортери і почнуть писати в газеті про Карлсона та його хатку. Ха ха ха, ото було б весело побачити колись у газеті Карлсона, що нюхає в своїй вітальні букет чудових троянд або що», – пожартував якось Босе. Ти дурний, відповів йому малий. У Карлсона нема ні вітальні, ні троянд, тільки невеличка кімнатка, повна мотлого. Врешті босей сам знав це. Адже він з бетан і тато з мамою раз були на даху, один однісінький раз. І бачили Карлсонову хатку. Вони виборолися туди крізь отвір у даху по драбині, що неї лазить сажутрус, і малий показав їм, як хитро Карлсонова хатка схована за димарем біля самісінької, глухої стіни сусіднього будинку. Мама трохи злякалася, коли, вибравшись на дах, побачила далеко внизу вулицю. В голові їй запаморочилось, і вона схопилася за димар. Обіцяй, малий, що ти ніколи не полізеш сюди сам. Мовила вона. Малий спершу обміркував свою відповідь. Обіцяю, що ніколи не полізу сюди сам, нарешті сказав він і тихенько додав, хоч, може, часом полечу з Карлсоном. Якщо мама не почула останніх його слів, то ніхто їй не винен, бо як можна вимагати, щоб малий ніколи не навідувався до Карлсона? Вона й гадки не мала як приємно сидіти в Карлсоновій хатці повній повнісінькій мотлогу. Але тепер усьому буде кінець, подумав малий скрушно, все через дурних газетярів. Скажи Карлсонові, щоб був обережний, порадив тато. Ще встигне потім налітатися, Ви могли б сидіти в твоїй кімнаті і ніхто б його не побачив. Та я вижну його, якщо він бешкотуватиме, додала мама. Вона поставила на столі перед малим тарілку каші і бімбо теж насипала трохи в мисочку. Тато попрощався і пішов на роботу. Тоді виявилося, що й мамі треба до міста. Я тільки заглянув в бюро подорожей і побачив, чи вони можуть запропонувати нам щось цікаве на час татової відпустки, мовила вона і поцілувала малого. Я скоро повернуся, і малий лишився сам, сам із Бімбо, з кашою та своїми думками, І з газетою. Газета лежала коло тарілки, і він подеколи кидав на неї оком. Під заміткою про Карлсона вміщено зображення гарного білого пароплава, що приплив до Стокгольма і тепер став на рейді в Стреймені. Малий глянув на нього уважніше. Ох, який гарний. Малий залюбки подивився б на нього насправді і поплавав би на ньому. Він намагався дивитися тільки на пароплав, та його погляд уперто вертався до того осоружного заголовка, летюче барильце чи якась інша проява. Малий не на жарт зажурився. Треба якнайшвидше побалакати з Карлсоном, але не дуже наполохати його, о ні. Бо хто знає, чи Карлсон не злякається так, що полетить світ за очі і більше ніколи не вернеться. Малий зітхнув, потім, знехотя підніс до рота ложку каші, проте не проковтнув її, а тримав на язиці, ніби куштував. Бо малий був худенький, вутлий хлопчик, що погано їв. Таких тепер багато водиться. Він завжди так довго длубався ложкою в тарілці, що всім терпець уривався. Щоб оця каша була надто смачна, то ні, міркував малий. Може, вона стане краще, як осипати більше цукру? Він сягнув рукою по цукорницю, але ту мить за вікном загув мотор, і до кухні влетів Карлсон. Привіт, малий. гукнув він. Угадай, хто у світі найкращий із найкращих, і вгадай, чого я пролетів саме тепер. Малий швиденько проковтнув кашу. Звісно, найкращий із найкращих це ти, Карлсоне. а от чого ти прилетів саме тепер? Вгадай, одне з трьох, мовив Карлсон. Чи тому, що я знудився за тобою, дурне хлоп'я, чи що просто не туди потрапив, а насправді мав облетіти королівський парк, чи тому, що мені вчулося, ніби тут запахло кашею, а відгадай. У малого обличчя засяяло з радощів. Тому, що ти знудився за мною. Скромно сказав він. Ні, відповів Карлсон. І в королівський парк я теж не збирався лечити. Цього можеш не вгадувати. Королівський парк, о, туди, Карлсон, він нізащо не можна літати, подумав малий. І ні в яке інше місце, де повно, повнісінько людей. Його можуть побачити. Треба нарешті йому пояснити це. Слухай, Карлсоне, почав малий, але відразу ж затнувся раптом завваживши, що Карлсон чимось невдоволений. Він надув губи і позирав на малого лоба. Тут ходиш голодний, як пес, сказав він, а дехто, напнувши на грудника, сидить коло повної тарілки каші і примовляє собі, що треба з'їсти ложку за маму, не ложку за тата, ложку за тітку Августу. А хто це тітка Августа? зацікавлено спитав малий. Звідки я знаю? Ну, то й не треба за неї їсти. Засміявся малий. Проте Карлсонові не було смішно. Еге ж, це тобі так здається? Еге ж, як на чиюсь думку, то ти собі умри з голоду тільки тому, що не знаєш усіх тіток на світі, які сидять і плещуть язиками десь у Синьоморії чи Синьогорії, чи ще бознаде». Малий поспішився дістати тарілку і запросив Карлсона насипати собі з горщика каші. Карлсон іще трохи насоплений, заходився насипати кашу аж поки висипав усю, та ще й пальцем витер у горщику вінця. Твоя мама золотко, сказав Карлсон. Шкода тільки, що безнадійно скупа. Зроду я ще не бачив так мало каші, хоч уже стільки разів у своєму житті їв її. Він спорожнив цю курницю в свою тарілку і взявся їсти. Якийсь час у кухні чутно було тільки плямкання, як завжди, коли хтось швидко вминає кашу. На жаль, не вистачило ложки за тітку Августу, врешті сказав Карлсон і витер губи. Але я бачу, що тут є булочки. Спокійно, тільки спокійно, люба тітонько, Августо, сидіть собі цілком спокійно в Синьому морії. Я замість каші можу вм'яти дві булочки, або й три, або чотири, чи п'ять. Поки він їв булочки, малий міркував, як би найкраще його попередити. Мабуть, хай сам прочитає замітку, та й годі, подумав він і нерішуче підсунув Карлсонові газету. Глянь на першу сторінку, сумно сказав малий. І Карлсон глянув, навіть дуже зацікавився, потім коротеньким, пухким пальчиком тицнув на білий пароплав. Ой-ой! Корабель перевернувся, нещастя за нещастям. Та ти тримаєш газету догори ногами, сказав малий. Він уже давно мав підозру, що Карлсон не дуже вміє читати, але що був чемний хлопчик і нікому не хотів робити прикрості, а надто Карлсонові, то не вигукнув Ха-ха, ха отже ти не вмієш читати, а тільки поклав газету з малюнком як слід, аби Карлсон побачив, що пароплав не перевернувся. Але тут пишеться про інші нещастя, сказав малий. Ось послухайно. І він уголос прочитав Карлсонові про летюче барильця, про невеличкого таємничого шпигуна, що його хотіли спіймати, про винагороду та про все інше. Принесіть ту прояву до нашої редакції, і ви відразу одержите гроші, закінчив малий, зітхнув. Зате Карлсон не зітхнув, а втішився. Гей, гей. Загукав він, аж підстрибуючи з радощів. Гей гей, вважай, що того невеличкого таємничого шпигуна вже майже спіймано. й зателефонуй до редакції і скажи, що я здам ту прояву нині ж таки після обіду. Що ти задумав? злякано спитав малий. Відгадай, хто найкращий у світі ловець шпигунів? мовив Карлсон і гордовито показав на себе. Нище підписаний Карлсон. Хай тільки я візьму свого сачка ловити комах, І якщо той таємничий шпигун літає тут, над статом, то він ще до вечора втрапить у сачок, будь певен. До речі, в тебе є така турбина, щоб у неї вмістилося 10 тисяч крон. Малий знову зітхнув. Отже, Карлсонові ще важче пояснити все, ніж він собі уявляв, бо той нічого не второпав. Любий, Карлсоне, невже ти не розумієш, що це ти, летюче барильце, і що це тебе вони хочуть спіймати? Збагнув? Карлсон так і завмер на місці. В горлі йому забулькало, ніби він чимось удавився. Він люто витріщався на малого й крикнув. Летюче барильце. Ти звеш мене летючим барильцем? І щоб я був до тебе ласкавий? Фе. Він випростався, щоб стати якомога вищим – і чим душ вібрав живота. Ти, здається, не помітив, пихато сказав він, що я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік в розквіті сил. Цього ти, здається, не помітив, га? Помітив, Карлсо, не помітив, затинаючись, запевнив його малий, але я не винен, що вони таке написали в газеті. Вони мали на думці тебе, це вже що є, те є. Карлсон ще дужче розсердився. Принесіть то прояву до нашої газети, обурено вигукнув він. Проява! Торохнути б межі очі того, хто назвав мене проявою, щоб аж ніс відскочив. Карлсон грізно підступив до малого, але тепер утрутився Бімбо. Цього вже він не міг дозволити, щоб хтось отак кричав на його господаря. Цить, Бімбо, цить. гукнув малий і пес знову ліг. Він тільки стиха гарчав, аби Карлсон зрозумів, що він має на думці? Карлсон сів на ослінчик, такий набурмосений і лютий, аж іскри сипалися. Я не граюся, я не граюся, коли ти такий поганий, звеш мене проявою і цькуєш своїми собацюрами. Малий був у розпачі, він не знав, що йому робити. Я ж не винен, що в газеті таки написано, промормотів він і замовк. Карлсон також мовчав. Він сидів на ослінчику понурий, як ніч. У кухні запала тиша. Раптом Карлсон голосно зареготав. Він схопився з ослінчка і грайливо штовхнув малого в живіт. Хоч я й проява, заявив він. Зате, принаймні, найкраща у світі проява, що коштує десять тисяч крон. Ти уявляєш собі. Малий теж почав реготати. О, як добре, що Карлсон знов повеселішав. А вже ж!» Захоплено вигукнув він. Ти вартий десяти тисяч крон, таких, як ти, небагато знайдеться. Жодного в цілому світі, запевнив Карлсон. Наприклад, взяти б таку мізерну прояву, як ти. Я б обцінив тебе ну, щонайбільше на двадцять п'ять крон. Карлсон натиснув гудзика на животі, піднявся вгору і радісно закружляв під стелею навколо лампи. Гей, hey, гей. Hey! весело вигукнув він. Ось летить Карлсон на десять тисяч крон. Гей, гей. Малий вирішив махнути на все рукою. Адже Карлсон не шпигун, поліція не може схопити його тільки за те, що він Карлсон. Певне, тата й мама не цього боялися. Аж тепер малий збагнув. Звісно, вони боялися, що не можна буде довше тримати Карлсона в таємниці, якщо його почнуть ловити. Але чогось поганого з Карлсоном не станеться. Малий був того певний. Не бійся, Карлсоне, сказав малий, ніхто тобі нічого не зробить, тільки через те, що ти це ти. «Вже ж кожен має право бути Карлсоном, запевнив Карлсон. Хоч досі є лише одним один, гарненький, і до міри затовстий екземпляр. Вони перебралися до кімнати малого, і Карлсон з надією роззирнувся навколо. У тебе нема більше парової машини, щоб зробити вибух або якоїсь іншої речі, що гарно лускає. Треба чомусь луснути й потішити мене, а то я не граюся, сказав він. Та раз він побачив на столі паперову торбинку і накинувся на неї, мов шуліка. Вчора ввечері мама поклала в неї малому великого смачного персика, і тепер персик опинився в погкій Карлсоновій жмені. Будемо ділитися, швидко запропонував малий. Він якраз дуже любив персики і збагнув, що треба поспішати, коли хочеш, аби тобі хоч щось дісталося. Залюбки, погодився Карлсон. Я візьму персик, а ти турбинку. Ти виграєш, бо турбинкою можна хто знає, як натішитися. Е, ні, дякую, заперечив малий. Поділимо персик, а тоді бере собі й турбинку». Карлсон докірливо похилив голову. Я ще не бачив такого ненажерливого хлопчика, сказав він. Ну, ти як хочеш. Малий кинувся до кухні по ножа, щоб перерізати персика, а коли вернувся, то не побачив Карлсона. Нарешті він знайшов його під столом, звідки чутно було швидке придсмокування, як завжди, коли хтось їсть соковитий персик. Слухай, що ти там робиш? стурбовано спитав малий. Ділю, відповів Карлсон. Карлсон проковтнув останній шматочок. Тоді виліз з патьоками соку на бороді. Він простяг малому пухкеньку долоню, де лежала зморшкувата брунатна кісточка. Я завжди хочу, щоб тобі діставалося найкраще, сказав він. Якщо ти посадиш у цю кісточку, то матимеш ціле дерево, геть обвішане персиками. Визнай, що я найдобріший у світі, хоч сам дістав лиш одного мізерного персика. Поки малий устиг щось визнати. Карлсон кинувся до вікна, де в горщику росла гарна пеларгонія. Щоб ти знав мою добрість, я допоможу тобі посадити кісточку, додав він. Не чіпай. крикнув малий. Та було вже пізно. Карлсон устиг витягти пеларгонію з горщика і, поки малий спинив його, викинув її у вікно. Хіба так можна? почав малий, проте Карлсон не слухав його. Ціле велике дерево. Ти уявляєш, на день свого п'ятдесятиріччя ти зможеш пригостити кожного гостя персиком. Правда, цікаво? А вже ж, тільки мамі буде не так цікаво, як вона побачить, що ти висмикнув її паларгонію, відповів малий. А коли б квітка втрапила на голову якомусь дідові, як ти гадаєш, що б він сказав? Сказав би дякую, любий Карлсоне, запевнив Карлсон. Дякую, любий, що ти висмикнув Паларгонію, а не кинув її з горщиком, що чудній матері малого найдужче сподобалося б. Ні, не сподобалося б, заперечив малий, що ти верзеш? Карлсон запхнув кісточку в горщик і заходився спритно втоптувати землю. «А вже ж, сподобалося б, наполягав він, аби тільки Паларгонія гарненько трималася в горщику, тоді твоя мама вдоволена. А що це небезпечно для дідусів унизу на, на вулиці, їй байдуже одним дідом більше, одним менше, то дурниця, сказала б вона, аби тільки ніхто не висмикував її пеларгонії. Він утупився очима в малого. Та якби я тепер викинув ще й горщик, то в чому б ми посадили кісточку, га? Ти подумав про це? Малий про це не подумав і не знав, що відповісти. З Карлсоном важко сперечатися, коли він у такому гуморі, як тепер. Та, на щастя, гумор у нього мінявся приблизно кожні чверть години. Ось і тепер він зненацька вдоволено засміявся і сказав Ми ще маємо турбинку, а нею можна хто знає, як натішитись. Такого малий не сподівався. Як? запитав він, що можна зробити з турбинки?» Очі Карлсонові засяяли. Найколосальніший у світі луск, відповів він. Гей, гей, який буде луск, ось зараз побачиш. Він схопив турбинку і метнувся до ванної кімнати. Малий зацікавлено побіг за ним, йому кортіло довідатись, як робити найколосальніший у світі луск. Карлсон схилився над ванною і набирав із крана води в турбинку. Що ти робиш? сказав малий. У паперовій турбинці вода не триматиметься, сам знаєш. Чому це? Запитав Карлсон і тицьнув малому підніс торбинку, з якої капала вода. Хвилинку він потримав її, щоб малий побачив, як у паперовій торбинці може триматися вода, тоді помчав із неї назад до кімнати. Малий кинувся слідом, сповнений недоброго перечуття. І справді, Карлсон вихилився у вікно, тільки видно було його кругленький зад і кругленькі короткі ноги. Ге-гей! Hey, hey! – Вигукнув він. Глянь униз, бо зараз буде найколосальніший у світі луск. Не кидай. злякано гукнув малий, і собі вихиляючись з вікна. Не кидай, Карлсоне. Та було пізно. Торбинка вже летіла вниз. Малий побачив, як вона, мов бомба, впала перед самісінькими ногами якоїсь сердитої тітоньки, що простувала до молочної крамниці в сусідньому будинку. Видно було, що їй не дуже сподобався найколосальніший у світі лоск. Вона вироскнула, нібито горщик з пеларгонією, заважив Карлсон, а то просто невинна водичка. Малий хряснув вікном. Він боявся, що Карлсон ще щось викине вниз. По-моєму, так не слід робити, суворо сказав він. Та Карлсон засміявся, тоді покружляв навколо лампи під стелею. Хихочучи та поглядаючи, згорив низ на малого. По-моєму, так не слід робити, перекривив він малого. А як по твоєму слід? Шпурнути торбинку повну тухлих яєць, га? Це теж чудна звичка твоєї матері. Він шугнув униз і спинився коло малого. Ви найчудніші в світі, ти і твоя мама, сказав він і поплескав малого по щоці. Але я все-таки люблю вас, хоч як дивно. Малий аж почервонів з утіхи. В кожному разі дуже приємно, що Карлсон його любить і що насправді шанує маму, хоч не завжди це видно. «Геш, мені самому дивно, провадив Карлсон, і далі поплескуючи малого по щоці. Він плескав його все дужче, аж нарешті так ляснув, ніби дав поличника. О, який я милий, наймиліший у світі. Тому я пропоную гратися в якусь милу гру. Ти згоден? Малий, звісно, був згоден і відразу ж почав міркувати, в яку б то милу гру можна було погратися з Карлсоном. Наприклад, вів своєї Карлсон, ми можемо уявити собі, що стіл це наш пліт, і ми рятуємося на ньому від великої повені, а ось вона і надходить. Він показав на калюжу, що повільно випливала з під дверей. Малому аж дух забило. Ти не закрутив крана у ванній? злякано спитав він. Карлсон схилив набік голову і лагід глянув на малого. Відгадай, одне з трьох. Чи закрутив я крана, чи ні? Малий відчинив двері до передпокою, а вже ж не закрутив. Справді надійшла велика повінь. Ванний передпокій геть залило водою. Якби хто захотів, то навіть міг би похлюпатися в ній. Карлсон захотів похлюпатися. Він обома ногами стрибнув у воду, вигукуючи Гей, гей, бувають дні, коли випадають самі тільки приємні події. Та малий, закрутивши кран і спорожнивши ванну, сів на стілець, розпачливо озирнувся на море води і застогнав. Ох, що тепер скаже, мамо. Карлсон спанився, як стій, і обурено глянув на малого. Ну, знаєш. Завжди твоя мама чимось невдоволена. Це ж невинна собі водичка. Він знову підстрибнув так, що аж забризкав малого. Навіть дуже приємна вода, додав він. Можна без клопоту вимити ноги, чи твоя мама не любить мити ніг. Карлсон знову підстрибнув і ще дужче забризкав малого. Вона ніколи не миє ніг. Може, цілими днями тільки та й робить, що шпурляє возони разом з горщиками. Малий не відповідав, він і так мав про що думати. Нарешті він отямився. Ох, треба витерти воду, скільки вдасться, поки вернеться мама. Карлсоне, мерщій берімося до роботи, сказав малий. Він схопився з стільця, помчав до кухні і за мить виніс звідти дві ганчірки. Допоможи мені, почав він. Але Карлсона не було. Ні у ванній кімнаті, ні в передпокої, ні в кімнаті малого. Зате малий чув на дворі гудіння моторчика. Він кинувся до вікна і ще встиг помітити, як у повітрі майнуло щось схоже на кругленький кошик. Летюче барильце, чи що? промурмотів малий. Ні, не барильце. Просто Карлсон полетів додому, до своєї зеленої хатки на даху. Карлсон побачив малого. Він рвучко знизився і пролетів повз вікно, аж за ним засвистіло. Малий жваво замахав йому ганчіркою, і Карлсон на відповідь теж замахав своєю пухкою ручкою. Гей, гей. вигукнув він. Ось Карлсон на десять тисяч крон. Гей, гей. І він полетів геть, а малий, тримаючи в кожній руці по ганчірці, вернувся до передпокою витирати воду. Карлсон згадує? Що він іменинник. Карлсонові пощастило, що він зник, перш ніж мама вернулася з бюро подорожей, бо вона справді розсердилась і за рогонію, і за розлиту воду, хоч маломусяк також вдалося її витерти. Мама відразу здогадалася, хто тут доклав своїх рук і розповіла про все татові, коли той прийшов на обід. Я знаю, що це негарно. Сказала мама, бо я вже більш-менш звикла до Карлсона. Проте часом, здається, я й сама заплатила б десять тисяч крон, аби тільки його здихатися. Фе, сказав малий. Ну, та годі про це, мовила мама. Обідати треба в затишку. Вона часто казала так обідати треба в затишку. Малий теж був такої думки, а затишок панує тоді, як усі спокійно сидять біля столу. Їдять і мирно між собою розмовляють. Малий більше говорив, аніж їв, принаймні, коли на обід була варена тріска, юшка з городини або рибні котлети. Але нині були телячі битки і ягоди тільки тому, що почалися канікули, і Босе та бетан збиралися їхати з дому. Босе до табору мореплавної школи, а бетан на ферму, де є коні. Треба ж було відбити прощальний бенкет. Мама часом любила влаштовувати невеличкі бенкети. Але ти, малий, не журися, сказав тато. Ми також поїдемо, мама, ти і я. І він розповів новину. Мама ходила в бюро подорожей і замовила квитки саме на такий пароплав, як малий бачив у газеті. За тиждень пароплав вирушить у дорогу, і протягом 14 днів вони відвідуватимуть різні порти і міста. Чудово, правда ж, малий? спитала мама. І тато спитав і бося питан спитали. От чудово, правда ж, малий? А вже ж, відповів малий, відчуваючи, що подорож, мабуть, таки рід чудова. Але щось його муляло, і він знав що. Карлсон, як можна лишати Карлсона саме тепер, коли той справді його потребує? Малий уже думав про це, як витирав воду. Навіть якщо Карлсон не шпигун, а просто Карлсон, однаково можуть статися неприємні речі, коли почнуть ганятися за ним щоб заробити 10 тисяч крон. Хто знає, як вони поведуться з Карлсоном, може, замкнуть його до клітки з Канценії або вигадують якийсь інший жах. У кожному разі не дадуть Карлсонові жити в маленькій хатці на даху, це вже напевне. Отож малий вирішив лишитися вдома і пильнувати Карлсона. І він докладно пояснив це всім, сидячи коло столу і жуючи битка. Босе зареготав. Карлсон у клітці в Скансені. Ой, уяви собі, малий, що ти своїм класом приходиш у Скансен, дивишся на звірів і читаєш таблички, наприклад, Білий ведмідь, Лось, Вовк, Бубер, Карлсон. Цить, сказав малий. Босе перхнув. Карлсон, годувати цього звіра заборонено. Ой ви такий напис. Ото Карлсон буде сердитий». Ти дурний, сказав малий, дурний, як пень. Але ж ти добре знаєш, малий, що без тебе ми не можемо поїхати, сказала мама. Можете, заперечив малий. Ми з Карлсоном будемо вдвох господарювати. Ха ха ха, засміялася бетан. Затопите цілий будинок, еге ж? Та повикидаєте у вікно всі меблі. Ти дурна, сказав малий. Цього разу затишку не вийшло. Хоч малий був дуже чемний і лагідний хлопчик, та часом робився впертий. Ось і тепер він затявся, як камінь, і не здавався ні на які вмовляння. Послухай, синку!» – почав тато. Далі він не доказав, бо саме клацнуло вічко в дверях, що крізь нього вкидали пошту, Бетан метнулася до столу, навіть не попросивши дозволу. Вона ж бо сподівалася листа від котрогось із своїх патлатих хлопців, тому вона й поспішилася перше до сіни. І справді на калимку перед дверима лежав лист, але не до бетан, і не від патлатого хлопця. Навпаки, лист був до тата від дядька Юліуса, що взагалі не мав на голові жодної чубини. Обідати треба в затишку, — сказав босе. Отже хай тоді не приходять листи від дядька Юліуса. Дядько Юліус був татів далекий родич і раз на рік приїздив у Стокгольм до свого лікаря та відвідати Свантесонів. Дядько Юліус не хотів мешкати в готелі, вважав, що це надто дорого, хоч грошей він мав як полови, а проте завжди трусився над ними. У Свантесонів не дуже раділи, коли приїздив дядько Юліус, а найменше радів тато. Але мама щоразу казала «Ти в нього, властиво, єдиний родич. І мені його шкода, треба бути ласкавим до сердешного дядька Юліуса. Та по кількох днях гостини сердешного дядька Юліуса, коли він то ганив її дітей, то виродував їжею, то нарікав геть на все, в мамі з'являлася між бровами зморшка, і вона ставала дивно тиха, так само, як і тато, відколи дядько Юліус переступав їхній поріг. Бо сей бетан майже ніколи не сиділи дома, поки в них жив дядько Юліус. Тільки малий трохи ласкавіший до нього, часто казала мама. Але навіть малому вірвався терпець, і останнього разу, коли дядько Юліус гостював у них, малий намалював його в альбомі і підписав малюнок він дурний. Дядько Юліус випадково побачив альбом і сказав кінь у тебе вийшов не дуже гарний. А вже ж, йому все було не дуже гарне. З дядька Юліуса гість був нелегкий. що правда, то правда. І коли він нарешті пакував свою валізку і вирушав назад у Вестер Гетланд, малому здавалося, ніби весь дім раптом розквітає і лунає веселою мелодією. Всі робилися дотепні й жартівливі, ніби сталося щось справді приємне і тільки тому, що осердешний дядько Юліус покидав їх. І ось тепер, як виходило з листа, він мав знову приїхати і намірявся побути тижнів зо -два. Це буде з усіх боків приємна гостина, писав він, а крім того, лікар порадив йому лікуватися і робити масаж, бо вранці в нього терпне тіло. От тобі, мандрівка, зітхнула мама. Малий не хоче їхати з нами, та ще й дядько Юліус прибуває. Тоді тато вдарив кулаком по столу і сказав, що особисто він таки не відмовиться від подорожі і візьме з собою маму, навіть якщо доведеться тягти її з першу силоміць. Малий хай чи їде з ними чи лишається, як сам знає, його воля. А дядько Юліус може приїздити і зупинятися в них, ходити скільки завгодно до лікаря або сидіти в Вестер як йому заманеться. Але особисто він твердо наміряється вирушити в подорож. Хай би з'явилося й десять дядьків Юліусі. Ну, гаразд, звалася мама. Треба поміркувати про це. А поміркувавши, мама заявила, що спитає панну Цап. Яка допомагала вже їм, коли мама восени захворіла, це не прийшла б вона і не доглянула двох упертих парубків малого і дядька Юліуса. І третього впертого парубка, що зветься Карлсон, додав тато, бо він товктиметься тут цілими днями, бо все так зареготав, що мало не впав зі стільця. Хатній цап і дядько Юліус, та ще й Карлсон, що живе на даху. Ото буде приємне товариство. А малого ти що забув? додала бетан. Вона обняла малого, задумливо глянула йому у вічі і промовила: Аж не віриться, що є такі, як мій братик, воліє лишитися дома з хатнім цапом, дядьком Юліусом і Карлсоном замість поїхати в таку причудову подорож із мамою і татом. Малий випрочався. Коли ти товаришуєш з тим, хто найкращий від усіх, то мусиш його пильнувати. Хмуро буркнув він. Не думайте, що він не розумів, яка йому буде морока, страшенна морока, адже Карлсон крутитиметься перед очима в дядька Юліуса і панни цап певне, що треба комусь лишитися вдома і запобігти неприємностям. І це повинен бути я, розумієш, Бімбо, сказав малий. Це вже було тоді, як він ліг спати, і Бімбо теж засупів у своєму кошику коло ліжка. Малий вистромив пальці і почухав бімбо під нашийником. Тепер краще спімо, сказав він, якось уже впораємося. Та несподівано загув мотор і до кімнати влетів Карлсон. Гарна мені історія, сказав він. Про все треба самому пам'ятати. Галебі нема нікого, хто б мені нагадав. Малий сів на ліжко. Про що нагадав? Що нині мій день народження. Цілий довгий день були мої іменини, і я не згадав, бо ніхто не сказав бодай вітаю тебе. Та стривай, здивувався малий, як можуть бути твої іменини восьмого червня, адже ти їх святкував відразу після Великодня? Е, то було тоді, відповів Карлсон. Хіба конча дотримуватись того самого дня, коли є на вибір стільки інших? Восьме червня теж чудовий день для іменин. Невже він тобі не подобається, малий засміявся. Про мене, справляй собі і мене не коли хочеш. Тоді, мовив Карлсон і зворушливо схилив набік голову. Тоді я просив би дати мені подарунки. Малий нерішуче вибрався з ліжка. Нелегко так відразу знайти подарунок, що задовольнив би Карлсона, але він спробує. Я подивлюся в своїх шухлядах, сказав він. ж, подивися, сказав Карлсон і налаштувався чекати. Та ось він помітив горщика, де був посадив персик. Мночій кинувся до нього, запкнув пальця в землю і видлубав кісточку. Хочу подивитися, скільки вона виросла, заявив Карлсон. Ого, мені здається, що вона дуже виросла. Потім він знову спритно запхнув кісточку назад і витер брудні пальці об піжаму малого. За десять чи двадцять років у тебе буде рай, сказав він. Чому це? Зможеш лягти собі відпочити після обіду в затінку персикового дерева. Правда, твій пощастило. Бо ліжку, напевно, доведеться викинути. Не годиться тримати так багато меблів разом з персиковим деревом. Ну, знайшов подарунок. Малий простяг йому свою іграшкову машину, та Карлсон похитав головою ні, не те. Тоді малий запропонував вмальовані загадки кубики, турбинку зі скляними кулями. Але Карлсон щоразу хитав головою. Нарешті малий здогадався, догадався, чого той хоче пістолета. Він був схований у правій шухляді його столика в коробочці з-під сірників. То був маленький, дуже гарний пістолет. Тато колись привіз його малому, як вернувся за кордону, і крістер з гонілою довго заздрили йому, бо такого пістолета ні в кого не було. Він скидався на справжній пістолет, хоч був дуже маленький. І стріляв так гучно, як справжній. Ніяк не збагну, сказав тоді тато, як він може так гучно стріляти. Будь обережний, застеріг він, даючи малому пістолета. Не бігай з ним, де не треба, і не лякай пострілами людей. З певних причин малий не показав Карлсонові пістолета. Він і сам знав, що це не дуже чемно, та врешті нічого з цим і не домігся, бо якраз учора Карлсон однаково його знайшов. Коли своїм звичаєм порпався в шуклядах малого. Карлсонові пістолет також дуже сподобався, може, саме тому він і зробив собі нині день народження, подумав малий і, зітхнувши, витяг коробочку з пістолетом. Вітаю тебе з днем народження, сказав він. Карлсон охнув, кинувся до малого і палко поцілував його у битві щоки, тоді відчинив коробочку і витяг пістолета, примовляючи. Найкращий з найкращих у світі, це ти малий. Малому стало так тепло на серці, ніби від ста пістолетів, а він пожалкував був в Карлсонові одного однісінького. Розумієш, повів далі Карлсон, мені його справді треба, вечорами. Навіщо? занепокоєно спитав малий. Коли я лежу й рахую овець, відповів Карлсон. Карлсон мав звичку жалітися, що не може спати. Вночі я сплю, як убитий, бувало казав він. І до обіду також, а от після обіду тільки лежу й перевертаюся, та й вечорами іноді не можу заснути. Тож малий навчив його однієї штуки. Якщо хтось не може заснути, то нехай заплющить очі і уявить собі повно повнісінько овець, що перескакують через тин. Треба всіх їх порахувати за чергою, і тоді так тебе зморить сон, що й не щуєшся, як заснеш. Бачиш, нині ввечері я не міг заснути, сказав Карлсон. От я лежав і рахував овець, і трапилась поганенька вперта овечка, що не захотіла стрибати, не захотіла, хоч плач. Малий засміявся. Чому не захотіла стрибати? Просто щоб мене роззлостити», – відповів Карлсон. Стала перед тином, опинається і не скаче. А я подумав, що якби в мене був пістолет, то я б її навчив послуху. І згадав, що ти, малий, маєш пістолет в шухляді, а тоді згадав, що нині мої іменини, докінчив Карлсон і погладив пістолета. Потім він захотів випробувати свій подарунок. Я мушу стрельнути, щоб мені стало весело, а то я не граюся. Однак малий твердо сказав «Ні за що в світі. Ти всіх у будинку побудеш. Карлсон здвигнув плечима. Ну, то й що? Дурниці, не варто й згадувати. Вони собі знову поснуть. Як не мають власних овець, щоб рахувати, то хай позичать у мене. А все ж Малий не дозволив пробувати пістолета, і Карлсонові сяйнула інша думка. Лечімо до мене, запропонував він. Зрештою, треба ж улаштувати іменинний бенкет. У вас немає торта. Малий признався, що торта нема, а як Карлсон невдоволено забурчав, він почав заспокоювати його мовляв, це дурниці, не варто й згадувати. Торт, не дурниця, суворо сказав Карлсон. Та спробуємо обійтися булочками. Піди но принеси їх усі, які є. Малий прошмигнув до кухні і повернувся з важким пакуночком булочок. Мама раз назавжди дозволила йому давати Карлсонові булочки, як треба, а тепер справді було треба. Зате мама ніколи не дозволяла йому літати з Карлсоном на дах, одначе малий геть забув про це. І здивувався, якби хтось йому нагадав, малий так призвичаєвся літати з Карлсоном, почувався так спокійно і безпечно, що йому навіть не лоскотало в животі, коли він, тримаючись за Карлсона, вилітав крізь вікно і піднімався до хатки на даху. Червневі вечори в Стокгольмі, не схожі на жодні інші в цілому світі. Ніде небо не світиться таким дивним сяйвом, ніде смерк не буває такий чарівний, ясний. Аж блакитний, і в тому блакитному смерку місто спочиває на своїй блідавій воді, ніби воно виринуло з давньої казки, а не існує насправді. Такі вечори, ніби навмисне створені, щоб улаштовувати бенкети з булочками на Карлсоновому ганочку. Здебільшого малий не помічав ані ясного неба, ні чарівного смерку, а Карлсон той ними й зовсім не цікавився. Але тепер, коли вони сиділи разом і пили сік з булочками, то принаймні малий відчув, що цей вечір не схожий на інші вечори. А Карлсон відчув, що мамині булочки не схожі на інші булочки. Маленька Карлсонова хатка теж не схожа на інші хати, вважав малий. Ніде в світі не було такої затишної кімнатки, в такому гарному місці і з таким приємним краєвидом. І ніде не зібрано разом стільки непотребу й мотлуху. Карлсон, наче білка, понаносив повну хату всякого добра. Малий не знав, звідки він усе те бере, бо мало не щодня з'являлося щось нове. Більшість речей Карлсон порозвішував на стінах, щоб мати їх під рукою, як знадобляться. «Не у мене праворуч, а мотлох ліворуч, пояснив він малому. Серед того непотребу і Мотлоху висіло ще й два чудові малюнки, які малий любив роздивлятися. Їх намалював Карлсон. На одному зображено півня, і звався він. Портрет дуже самітнього півника, а на другому лисицю, і звався він портрет моїх кроликів, хоч кроликів на малюнкові не видно було, і доводилось, як пояснював Карлсон, уявляти, що вони всередині в лисиці. Коли я матиму часто, намалюю ще й портрет упертої увечки, що не хоче стрибати, пообіцяв Карлсон, набивши рот булочками. Та малий майже не слухав його. Запахи і звуки ясного літнього вечора так запаморочили його, що аж голова йшла обертом. З вулиці здіймався дух розквітлих лип, і чутно було, як на пішоході вистукували підборами люди, що повиходили на прогулянку, і той стукіт здавався малому таким літнім. З будинків навколо долинали голоси, бо вечір видався напрочуд тихий, і все було чутно дуже виразно. Хто розмовляв, хто співав, хто лаявся і кричав, хто сміявся чи плакав, усе впереміж. і жодне з них не знало, що на даху сидить хлопчик і слухав ті голоси, ніби якусь музику. З вікна в одній мансарді почувся галас і рев. Послухай моїх злодіїв, сказав Карлсон. Яких філе і руле? запитав малий. Еге, інших злодіїв, наскільки мені відомо, я не маю. Малий також знав Філе і руле вони були найгірші волоцюги у Васастаді, і такі злодійкуваті, як сороки. Тому Карлсон і звав їх злотіями. Одного вечора торік вони закралися до квартири з Фантесонів, але тоді Карлсон грався в привидів і так їх налякав, що вони, напевно, ще й досі того не забули. Їм не вдалося вкрасти жодної срібної ложки. Тепер, чуючи, як філе і руле виють у мансарді, Карлсон підвівся. Обтрусив крихти й сказав. Мені здається, що їм час від часу треба трохи наганяти страху, а то вони цупитимуть чужі речі. І він прудко кинувся по даху до вікна у мансарді. Малий ще зроду не бачив, щоб такими коротенькими, товстими ніжками хтось так швидко ходив. Хоч би кому важко було постигнути за Карлсоном, а малий ще й не звик лазити по дахах, але він щодуху побіг за ним. Злодії страшні шахраї, казав Карлсон на ходу. Коли я щось десь поцуплю, то відразу плачу п'ять ери, бо я найчесніший у світі. Та скоро мої п'ятаки скінчаться, і я ніяк не придумую, де мені роздобути трохи нових. Вікно у філей руле було відчинене, але заслонене завісками, а з кімнати долинав гучний регіт і крик. Зараз побачимо, чого їм так весело, сказав Карлсон і трохи відслонив завіси, щоб можна було заглянути до середини. Малий теж зазирнув і побачив філе й руле в їхній неприбраній кімнаті. Вони лежали до лілиць на підлозі, розгорнувши перед собою газету, і те, що вони читали, дуже їх тішило. Десять тисяч все одно, що в нашій кишені, кричав руле. І Він літає тут, у вас остаді, щоб я так здоров був, кричав Філе, аж булькаючи сміхом. Бачиш, Філе, казав руле. Я знаю такого, що думає негайно заробити десять тисяч. Га га га. Ти диви, руле, собі кричав Філе. Я теж знаю такого, що думає негайно спіймати таємничого шпигуна. Го. го го Малий аж побілів з жаху, коли почув їхню розмову, а Карлсон тільки зневажливо перхнув. А я знаю такого, що думає негайно трохи пожартувати, сказав він і бабахнув з пістолета. Понад дахами покотилася луна, а Карлсон гукнув Відчиняйте, поліція. Руле й Філе зірвалися з підлоги, ніби їм сипнули жару в штани. Струле, рибай. крикнув Філе. Він хотів сказати Руле, стрибай, але зляко не міг говорити як слід. Мерщій до фаши!» – гукнув він. Удвох вони кинулися до шафи, зачинили за собою дверці і принишкли. Тоді зсередини почувся наляканий голос Філе. Мене просили сказати, що ліле і Фуле нема дома. Так, їх нема, кудись пішли. Потім, коли Карлсон з малим вернулися на ганочок, малий сів схилив голову і посумнішав. Він уявив собі, як йому буде важко охороняти Карлсона, такого необережного, та ще й не від будького, а від руле й Філле. А тут ще пан Нацап і дядько Юліус. Ой, та він забув сказати про дядька. Слухай, Карлсоне, почав малий. Та Карлсон не слухав. Він знову взявся бенкетувати і саме тепер пив сік з голубого кухлика, що колись належав малому, і що його малий подарував Карлсонові на попередні іменини три місяці тому. Він міцно тримав кухлика обома руками, достото як малі діти, а все ж таки впустив його так само, як упускають малі діти. Ой, злякався малий, бо то був такий гарний голубий кухлик, що шкода б, якби він розбився. Та куклик не розбився, і як він котився повз Карлсонові ноги, то і спритно спіймав його великими пальцями. Карлсон був без черевиків, і великі пальці витикалися з дірок у червоних смугастих шкарпетках, немов дві чорні ковбаски. Відгадай, у кого найкращі великі пальці, сказав Карлсон. Він замилувано дивився на свої чорні ковбаски. І якусь хвилину розважався тим, що ховав їх, втягаючи в шкарпетки, а тоді знову випростовував. Слухай, Карлсоне, ще раз спробував малий, та Карлсон перебив йому. От ти вмієш рахувати. Коли я весь вартий десять тисяч крон, то скільки п'ятиерових монет я міг би по-твоєму дістати за свої великі пальці? Малий засміявся. Не знаю, а ти хочеш їх продати? «Ну, вже ж, відповів Карлсон. Тобі? Ти дістанеш їх дешево, оскільки вони вже не нові, і трохи подумавши, він додав не дуже чисті. Що ти верзеш? сказав малий. Як же ти обійдешся без великих пальців? А хіба я сказав, що обійдуся? спитав Карлсон. Вони залишаться в мене, але взагалі будуть твої. Я їх просто позичу в тебе. Він поклав ноги малому на коліна, аби той переконався, що великі пальці вже однаково, що його власні. Уяви собі, що кожного разу, побачивши їх, ти міг би сказати Ну, ті великі пальці належать мені. Хіба це не вигідно, переконував він малого, та малий не хотів торгувати пальцями. Він пообіцяв і так віддати Карлсонові всі п'ятаки, які в нього є в скарбничці. А тоді нарешті сказав те, що давно вже поривався сказати. Слухай, Карлсоне, ти міг би вгадати, хто мене доглядатиме, коли мама з татом будуть у відпустці? Найкращий у світі доглядач, відповів Карлсон. Ти маєш на думці себе? запитав малий, хоч і сам добре знав, що Карлсон мав на думці якраз себе. Карлсон кивнув головою. «А вже ж! А як ти знаєш ще кращого доглядача, то я дам тобі п'ять ере. Панна цап, сказав малий. Він боявся, що Карлсон розсердиться на маму, нащо вона закликала панну цап, коли на їхньому даху живе найкращий у світі доглядач. Та на диво Карлсон утішився і навіть почвавішав. Гей, гей. тільки вигукнув він. Що означає гей, гей? занепокоєно спитав малий. Коли я кажу гей, гей, то воно й означає гей, гей, відповів Карлсон. Очі йому аж світилися. І дядько Юліус приїде, сказав малий, він хоче полікуватися, бо йому щоранку терпне тіло. І малий розповів, що дядько Юліус дуже важкий гість, і що він мешкатиме в них весь час, поки мама з татом подорожуватимуть на білому пароплаві, бо сейх бетан теж поїдуть кожне в свій бік. Не знаю, як воно все складеться, стурбовано закінчив малий. Ей. вигукнув Карлсон. Їм випадуть такі два тижні, що вони їх до віку не забудуть. Кому мамі з татом чи босе і бетан? запитав малий. Хатньому цапові і дядькові Юліусові, відповів Карлсон. Малий ще дужче стурбувався, але Карлсон ласкаво поплескав його по щоці. Спокійно, тільки спокійно. Ми будемо чемно гратися з ними, бо ми найчимніші в світі, принаймні я. І Карлсон стрельнув над самим вухом малого, аж той підскочив з переляку. Та й не треба сердешному дядькові Юліусу йти до лікаря, додав Карлсон. Я його сам полікую. Як? запитав малий. Ти ж не знаєш, як треба лікувати людину, коли в неї щоранку терпне тіло. Я не знаю, здивувався Карлсон. Ось побачиш, що я зроблю дядька Юліуса таким спритним і метким, як гончак. На це є три способи. Які саме? недовірливо запитав малий. Дратурувати, жартувати і виступати, відповів Карлсон. Іншого лікування йому не треба. Малий стурбовано оглянувся довкола, бо з вікон почали визирати люди, шукаючи, хто це стріляє. До того ж він побачив, що Карлсон знов лаштує пістолета. Не треба, Карлсоне, спинив він його, не стріляй більше. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Бачиш, по хвилі додав він, Я от що собі думаю. Як ти вважаєш, чи хатньому цапові не терпне, бува, тіло щоранку? Не встиг малий щось відповісти, як Карлсон у захваті звів пістолета і стрельнув, аж луна покотилася над дахами. Тепер із будинків почулися злякані сердиті голоси. Хтось кричав щось про радіополіцію. Малий не міг знайти себе місця, а Карлсон сидів. І спокійно дожовував булочку вже останню. Чого вони ремствують? сказав він. Не знають, що в мене сьогодні день народження. Він проковтнув останній шматок, тоді заспівав пісеньку, приємну пісеньку, що так гарно звучала літнього вечора. Хочу я стріляти, хочу я гуляти, бо собі себе басибом. І щодня я хочу з кимось жартувати, бо собі себом. хай буде гей. Хай буде гоп, і бом, і па. Мене всі люблять, бо я найкращий, бо я це я. Бо гой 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 бо ой-ой-ой і бо себем. Карлсон найкращий у класі. Того вечора, як мама з татом вирушали морську подорож, на дворі лив такий дощ, що краплі тарабанили по шибках, а в ринвах аж гуло. Хвилин за десять перед їхнім від'їздом, не раніше. У двері вірвалася панна цап, мокра, як утоплена кицька, і злюща, як старий пірат. Нарешті, зраділа мама, нарешті. Мама чекала і виглядала її цілий день і була дуже знервована, але панна цап того не розуміла, тільки неприязно буркнула: Я швидше не могла прийти через Фріду. Мама хотіла багато про що поговорити з панною цап, але тепер не було часу, бо на вулиці вже чекало таксі. Найдужче пильнуйте хлопчика, сказала мама, і на очах у неї виступили сльози. Ох, аби тільки з ним нічого не сталося, поки нас не буде. Там, де я, нічого не станеться, запевнила панна цап. Тато був теж такої думки. Мовляв, він певен, що все буде гаразд. Потім вони з мамою обняли малого, попрощалися і поспішили до ліфта, і малий залишився сам із панною цап. Вона сиділа біля кухонного столу, велика, товста, злюща, і пригладжувала мокрі коси широкими, згрубілими долонями. Малий несміливо глянув на неї і ледь усміхнувся, щоб показати свою приязнь. Він пригадав, як боявся пан Цап, коли вона вперше прийшла до них. Тоді вона дуже йому не сподобалась. Але тепер зовсім інше тепер малому було майже приємно, що вона тут сидить. І навіть якщо йому з нею та Карлсоном доведеться тяжко. Він буде все-таки вдячний, що панна цап прийшла до них. А то б мама нізащо не лишила малого вдома, і він не міг би пильнувати Карлсона. Це вже напевне. Малий хотів від самого початку бути ласкавим до панни Цап, тому запитав як там Фріда? Панна цап не відповіла, тільки зневажливо пирхнула. Малий ні разу не бачив Фріди, тільки чув про неї. Від панни цап. Вони вдвох з Фрідою мали спільну квартиру на Фрейгатан, але, мабуть, не дуже ладнали між собою. І як малий зрозумів, панна цап мала зуб на сестру, бо вважала, що та даря кирпу й пишається. Почалося з того, що Фріда виступила в одній телевізійній програмі про духів, чому панна цап дуже позаздрила. Звичайно, потім вона сама виступила в іншій телевізійній програмі, показала всій шведській людності, як готувати смачний пудинг Гільдур Цап. Але, певно, цього було замало, щоб принизити сестру. Мабуть, Фріда й далі дерла кирпу і пишалася, бо пан нацап тільки пирхнула, коли малий запитав Як там Фріда? Дякую, добре, відповіла пан нацап, скінчивши пирхати. Сидить, бідулаха, зі своїм нареченим. Малий не знав гаразд, що йому на це сказати, але ж мовчати не випадало. Він бо так хотів бути чемним, отож запитав Ви теж маєте нареченого? Либонь, цього йому не слід було питати, бо панна Цап швидко підвелася і почала мити посуд, брязкаючи тарілками. Хвалити бога не маю, відповіла вона, і не хочу мати. Не всі ж таки пришелепуваті як Фріда. Хвилинку вона сердито мила посуд, потім, мабуть, щось згадала і занепокоєно обернулася до малого. Слухай, а де той огидний товстий хлопчисько, що трік з тобою грався? Думаю, він тепер не прийде. Панна Цап так і не збагнула, що Карлсон вродливий, розумний і до міри затовстий чоловічок у розквіті сил. Вона гадала, що то звичайний собі шибаник, одноліток і шкільний товариш малого. А на тим, що той шибаник літає, вона не замислювалася, вважаючи, що такого моторчика можна купити в будь-якій крамниці іграшок Аби тільки гроші. Обурювало її лише те, що тепер дітям дарують такі дорогі іграшки. Скоро дійде до того, що вони літатимуть на місяць, ще до школи не ходячи, казала вона. А тепер ще й назвала Карлсона огидним товстим хлопчиськом. Як на малого, то це не дуже чемно. Карлсон не огидний», – почав він, але то мить хтось подзвонив у двері. Ой, дядько Юліус уже приїхав, сказав малий і побіг відчиняти. Однак то був не дядько Юліус, а Карлсон мокрий, мокрисінький. Карлсон, що стояв у калюжі води і докірливо дивився на малого. Як по-твоєму, доки можна літати по дощі і лаятися тільки тому, що ти не залишив відчиненого вікна? запитав він. Але ж ти казав, що ляжеш спати, виправдовувався малий, бо Карлсон справді так казав. Я не знав, що ти прилетиш нині ввечері. Ти повинен був сподіватися, сказав Карлсон, повинен був думати. А може, він усе таки прилетить, мій любий Карлсон. О, як би то було гарно. Так, може, він прилетить. Повинен був думати, що він захоче побачити хатнього цапа. А ти хочеш його побачити? злякався малий. Гей, гей. вигукнув Карлсон, і очі йому засяяли. Гей, гей, а ти як гадаєш? Малий розумів, що довго не втримав би Карлсона віддалік від пан Нецап, але не сподівався, що вони зіткнуться першого ж таки вечора. Він знав, що мусить побалакати з Карлсоном, але той уже побіг до кухні, впевнено, як пес по сліду. Малий кинувся за ним і схопив його обома руками. Слухай, Карлсоне, благально почав він. «Пана цап думає, що ти мішкільний товариш, то, може, хай би так і думала. Карлсон раптом спинився, захихотів, як завжди, коли був чимось дуже вдоволений. Вона справді гадає, що я ходжу до школи? втішився він. Тоді знову кинувся до кухні. Панна цап почула тупіт. Вона сподівалася дядька Юліуса і була вражена, що літній чоловік так моторно бігає. Вона звела очі на двері, очікуючи того бігуна. Та коли двері відчинились і з'явився Карлсон, панна цап стрепенулася, немов побачила гадюку, гадюку, якої вона ні за що не хотіла впустити до кухні. Та Карлсон того не розумів. Він підскочив до панни цап і зацікавлено зазирнув у її невдоволене обличчя. І як ви думаєте, хто найкращий у класі? запитав він. Відгадайте, хто найкраще рахує, читає, пише і все інше. Треба вітатися, як заходиш до хати, сказала пан Нацап. «Мене зовсім не цікавить, хто найкращий у класі, в кожному разі не ти. Ні, уявіть собі, що я, заперечив Карлсон, тоді похопився і ніби на чимось задумався. Принаймні, я найкраще рахую, понуро додав він по хвилі і здвигнув плечима. Та це дурниці, не варто й згадувати. Він почав жваво підстрибувати, кружляючи навколо панни цап і наспівуючи своєї веселої пісеньки. Хочу я стріляти, хочу я гуляти. Не треба, Карлсоне, не треба, благав його малий, та все дарма. Бо бісе, басе, співав далі Карлсон. А як дійшов до слова бом, враз почувся постріл, а тоді зойк, стрельнув Карлсон, а зойкнула панна цап. Спершу малий думав, що панна цап зумліла, бо вона опустилася на стілець і сиділа мовчки з заплющеними очима. А Карлсон і далі співав своє босе бісе, басе бом. Та враз панна цап розплющила очі і сердито сказала І як тобі зараз не заціпить шебенику, то я тебе так набусаю і набасаю, що до віку пам'ятатимеш. Карлсон не відповів. Він тільки тицнув коротеньким пальчиком на шпильку під бородою в панне цап. Гарна шпилька, де ви її поцупили. Ну, Карлсоне, злякано сказав малий, побачивши, як розгнівалася панна Цап. — Це, це нечуване нахабство, простогнала вона, на силу, вимовляючи слова, тоді вироскнула. — Збирайся геть, геть кажу. Карлсон вражено подивився на неї. Чого ви кричите? Я ж лишень спитав, а по-моєму, як хто чемно питає, то й відповідати теж треба чемно. Геть. Не вгавала пан Цап. Про мене, сказав Карлсон, тільки ще одне мушу спитати. Може, і у вас щоранку терпне тіло, і коли ми почнемо виступати з вами? Панна цап дико озирнулася по кухні, шукаючи чогось замашного, і Карлсон послужливо кинувся до шафи з хатнім наченням, дістав вибивачку і простягнув її панні цап. Гей, гей, вигукнув він, хвацько крокуючи по кухні. Гей, гей, ось зараз знов почнеться. Та панна Цап пошпурила геть вибивачку. Вона згадала, як першого разу гналася за Карлсоном з вибивачкою, і більше не хотіла такої гонитви. Малий не вважав, що це гарний початок, але йому було цікаво, чи довго панна Цап, така розлючена, терпітиме Карлсона, що крокував по кухні, і гей гейкав. Мабуть, недовго. Треба якомога швидше забрати Карлсона з кухні. І як Карлсон в одинадцяте проходив повз малого, той схопив його за комір і попросив. Карлсоне, ходімо краще до моєї кімнати. І Карлсон пішов за ним, але дуже неохоче. Це ж безглуздя. Я тільки почав її розворушувати, і вже мене спинили, обурювався він. Ще трохи і я певен, вона б засопіла так радісно і грайливо, як морський котик. Він, як завжди, йшов до горщика і витяг персикову кісточку, подивитися, чи вона виросла. Малий собі хотів глянути. Стоячи поруч з Карлсоном, він поклав йому руку на плече і помітив, що Карлсон геть мокрий? Середешний, мабуть, літав довго по дощі. Ти не змерз, що такий мокрий? запитав його малий. Досі Карлсону наче було байдуже, що він мокрий, але тепер він почав мерзнути. Певне, що змерз, сказав він. «Та хіба це когось турбує? Хіба комусь прикро, що його найкращий приятель змок до нитки і тремтить з холоду? Хіба це й хтось квапиться скинути з нього одяг та повіситись сушити? І загорнути його в гарний, м'який халат, і зварити йому теплого шоколаду, і принести цілу купу булочок, і покласти його до ліжка, і заспівати йому гарної, сумної пісеньки, щоб його приятель спокійно заснув, га? Він докірливо подивився на малого. Ні, не квапиться, додав Карлсон, і голос йому затремтів, наче він збирався плакати. Малий поспішив виконати все те, що на Карлсонову думку повинен був зробити для найкращого приятеля. Найважче було дістати в панни цап теплого шоколаду й булочок. Вона не мала часу ні про що не хотіла й слухати, бо саме взялася пекти курча дядькові Юліусові, що от-от мав з'явитися. Сам любенько міг би зварити, сказала вона, і малий зварив шоколаду сам. А потім Карлсон, кругленький та рожевий, сидів на ліжку малого в його ж білому купальному халаті і ласував шоколадом з булочками, а в ванні сохла Карлсонова сорочка, штани, спідня білизна, черевики й шкарпетки. Сумної пісеньки можна вже не співати, сказав Карлсон, але ти зробиш мені послугу, як залишиш у себе на ніч. А ти хочеш? спитав малий. Карлсон саме запнув рот цілу булочку, тож не міг відповісти, тільки промовисто кивнув головою. Бімбо загарчав, йому не сподобалося, що Карлсон улігся на ліжко малого. Та малий взяв Бімбо й шепнув йому на вухо. Я ляжу на канапі і перетягну туди твого кошика. Панна цап чимось забряжчала в кухні, і Карлсон ображено сказав: вона не вірить, що я найкращий у класі. Що тут дивного, відповів малий. Він бознав, що Карлсон не вміє добре ні читати, ні писати, а найгірше рахує, хоч пані цап він казав навпаки. Тобі треба вправлятися, порадив малий. Хочеш, я навчу тебе додавання? Карлсон пирхнув, аж шоколад бризнув по стіні. А може, я навчу тебе трохи скромності? Ти гадаєш, що я не вмію дода... ну, те, що ти казав. Зрештою, не було коли вчитися додавання, бо саме з сіни почувся гучний дзвінок. Малий знав, що це вже, напевне, дядько Юліус, і кинувся відчиняти. Він волів сам зустріти дядька Юліуса і думав, що Карлсон залишиться в ліжку. Та Карлсон думав інакше. Він спішив за малим, аж халат плутався йому під ногами. Малий відчинив двері. На порозі справді стояв дядько Юліус, тримаючи в руках валізки. Просимо, дядько Юлі, почав малий. Далі він не доказав, бо тієї миті гримнув гучний постріл, а наступної землілий дядько Юліус упав на підлогу. Ну, Карлсоне, в розпачі крикнув малий. О, як він жалкував, що дав Карлсонові пістолета. Що тепер буде? Навіщо ти стріляв? Салютував, боронився Карлсон, бо завжди салютують, коли приїздять значні особи чи високі гості. Малий ладен був заплакати згоря, горя. Бімбо шалено гавкав. Зачувши постріл, примчала панна Цап і почала вимахувати руками та охкати над сердешним дядьком Юліусом, що лежав на калимку перед дверима, наче перевернена підвода з дровами. Лише Карлсон не розгубився. Спокійно, тільки спокійно, сказав він. Тоді схопив великого кухля, що ним мама поливала вазони, і щедро линув води на дядька Юліуса. І це справді помогло. Дядько Юліус розплющив очі і промурмотів. Коли той, той дощ пересядеться. Потім він, побачивши стурбовані обличчя коло себе, зовсім прийшов до тями і запитав кволим голосом Що, що сталося? Стався салют, відповів Карлсон. Хоч для декого й дарма старатися, як він отак умліває. Тепер пан Нацап почала впадати коло дядька Юліуса. Вона обтерла його і повела до спальні, де він мав мешкати. Чутно було, як вона пояснювала дядькові, що то винен плюгавий, товстий хлопчисько, один із шкільних товаришів малого, і що його треба гнати геть, тільки но він з'явиться. Чуєш? запитав малий Карлсона, обіцяй, що ніколи більше не даватимеш салютів. Будь ласка, ображено мовив Карлсон. Отак приходь і влаштовуй гостям свято. Хіба знайдеться хто? Щоб поцілував тебе в обидві щоки і сказав, що ти найкращий у світі влаштовувач свят. Де там? Всі або лають тебе, або вмлівають. Та малий не чув, що Карлсон казав. Він дослухався, як дядько Юліус нарікав на все в спальні: і матрац надто твердий, і ліжко за коротке, і ковдри за тонкі. О, тепер уже знати було, що приїхав дядько Юліус. Йому ніколи ніщо не подобається. Пояснив малий Карлсонові, думаю, що він задоволений тільки собою. Я швидко відучу його від цього. Ну, якщо ти мене гарненько попросиш, сказав Карлсон. Та малий гарненько попросив Карлсона лишити все так, як є. Далі буде. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і слухайте продовження пригод малого і Карлсона, що живе на даху. దే